Доброго ранку! На годиннику 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І одразу до подій на сході України. Вчора, 31 січня, там загинув один український боєць. Як стало відомо, це наш земляк. Навідник 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Ян Пуцулай. Під час виконання бойового завдання внаслідок двостороннього бою під Авдіївкою Донецької області військовослужбовець отримав тяжке поранення, несумісне з життям. Хлопцю було 22 роки. Родом він з села Калабатине Березанського району. На військовій службі за контрактом перебував з 2016 року. У загиблого залишилася сім'я – батько та мати. На Миколаївщині покладанням квітів шанували пам'ять льотчиків, які загинули внаслідок авіакатастрофи 31 січня 61 року біля селища Полігон. Екіпаж борту Ту-16, терплячи крах, зробив усе можливе, аби літак зіткнувся із землею поза межами населеного пункту. Пізніше на місці падіння встановили пам'ятну стелу. До братської могили на Миколаївському некрополі покласти квіти та вшанувати пам'ять свого дідуся прийшла Олена. Її родич, капітан Гарольд Новіков, перебував у пікіруючому літаку до останнього. Дівчина каже, шкодує, що навіть не бачила свого дідуся. Мама і бабуся дуже багато про нього розказували. Я хочу передати своїм дітям, у мене двоє дітей, і правнучки у нього, виходить. Хочеться, щоб в пам'яті моїх дітей теж все це жило. Я дуже їм горжусь. 31 січня 61 року Ту-16 під керуванням досвідченого льотчика, командира борту підполковника Олега Горнова, вилетів з Кульбакинського аеродрому в складі екіпажу з 6 чоловік. На 7-й хвилині польоту зв'язок з бортом перервався, а жителі села Полігон побачили у небі падаючий 40-тонний металевий смолоскип, який зіткнувся з землею ось на цьому місці. Це крило того самого літака. Він впав в 30 метрах від останнього житлового будинку. Внаслідок катастрофи в землі утворилась яма глибиною близько 9 метрів. Очевидці кажуть, було чітко видно, що екіпаж намагається зробити усе можливе, аби не приземлитися на території селища. Вони пытались всячески перетягнути. Він мав впасти на наше селище, але вони... По таким чином, такими горбами питався, він падає, а вони піднімалися опять і перетягнули за поселок і за железну дорогу, і там вже за железною дорогою впали. Слід зазначити, що усі члени екіпажу мали змогу катапультуватися, як і зробив наймолодший авіатор Євген Гудим. Але через нестабільну траєкторію польоту та низьку висоту під час приземлення він отримав важкі травми, внаслідок чого чоловік помер через півтора роки. Кожен рік ми сюди приходимо, збираємося, приїжджають гості із воїнської частини, родственники, возлагаємо святи, як і сьогодні. Хочеться їм низько поклонитися за те, що вони спасли наше село, наш поселок. Скільки людей вони спасли, скільки життів спасли. Звісно, дорогою ціною, ціною своєї життя. У цей день жителі селища Полігон збираються у місцевому клубі та оспівують піснями та віршами подвиг льотчиків, чиї останки поховані у братській могилі на Миколаївському некрополі. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Недобудову на третій Слобідській передати на баланс Чорноморському національному університету імені Петра Могили. Таке доручення надав голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко, виконуючий обов'язки міського голови Тетяні Казаковій під час засідання колегії освітян. Ректор навчального закладу неодноразово звертався з цим проханням до чиновників різного рівня, наголошуючи, що вишу для якісної підготовки лікарів необхідна власна клініка. У травні 2016-го Леонід Клименко просив тоді ще мера Олександра Сенкевича посприяти у вирішенні цього питання. Однак недобудова залишається на балансі міста. Треба створити і побудувати навчальний центр медичний, побудувати лікарню. І все для цього є. А головне, що є, друзі мої, головне є бажання ректора. Тому я звертаюся до міської влади, поки там є депутати, поки є комісії. Будь ласка, подивіться на третій Слобідській, так? Чи як? На третій Слобідській є у вас на балансі,
недобудова ще з радянських часів, я розумію, що вона копійки коштує. Передайте, будь ласка, безкоштовно на баланс. І поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Не перемикайтесь.